Граната! Піде! Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Баба, це чисто. Первый раз было страшно. Ну и второй раз страшно было. Да и сейчас будет страшно, я выйду. Оно я выйду и будет сейчас страшно. Да. Навірно, з тяжких саме в даний момент виконує наш батальйон «Шквал». Такі роботи, що не кожні підуть туди. Але противник, коли чує, що шквал, вони тіряються. Дуже тіряються. Будівля зачищена, БК 35% розход. Всі цілі споряги. Скільки валялися? Розібрані всі. Ага. А як Да у каждого же разная ситуация. Вот у меня вот там такая, что я с командирами не мог. У кого-то, может, он лечился, ему не платили деньги, он подумал, я пойду в СЗЧ. У каждого разное. Кто-то устал за 2 года в отпуск, что не отпускают. Ну, официального отпуска у меня ни разу не было. Официального. Проходь. Заходжу. Я знаю, відпустка, командування. Ну, у всіх по-разному. Хтось просто не готовий до фізичної нагрузки. Страх. Що ми Не боїться той, хто мертв. коли в нас кишківник пішов назовні. Не тампону. Пакети водою. Супер. Це в теплу погоду, холодно просто в пакет. Плюс. Супер. Зі свого боку я кажу, що медицина – це одна з найважливіших дисциплін у війську сьогодні. Тому що, як показує мене виносили з позиції полонені росіяни, 5 з сусідніх позицій. І коли я мертвим вантажем помацав одного з них, побачив в нього кровотечу і кажу, що ти собі бандаж не наклав. Людина на мене дивиться такими очима і каже, а що це? Питання є, питань немає, як то кажуть. Отак. Гіпертермія, гіпотермія і дрони. Ми срібною стороною назовні. Мобилизованный, да. ТЦК, БУС. Я добровольно пішов. Я ще 3 дні стояв під воєнкоматом, бо були черги, багато людей. Це був початок 22-го року. Багато людей і нас всіх не брали, просто відправляли назад додому. Казали, прийдете пізніше, ми вам зателефонуємо. Так я аж в кінці 22-го мене забрали. Тобто кожного бійця роль. Якщо ми йдемо по посадці, мене заїбашили, ти будеш мені надавати допомогу. Я був командиром відділення зв'язку, також зовнішнім оператором БПЛА. Да, бегал с автоматом, штурмовали окопы. 9-этажки. Автомати направлено. Обід! Буханка прийшла, 4-та палата. Ти натурі постійно що то возмущаєшся. А вас же мочить натурі. Ми надія на майбутнє. Логи пошли в СЗЧ, да. Потому что там началась мясорубка. У меня побратим Грин сидит там, 7 лет ему дали СЗЧ. В СЗЧ пішов все дуже просто. Від хорошого командування. Хто розуміє. От і все.
Ну, я думав, я вийду і все, я поїду. Так, і ви правильно підняли вопрос, я чуть-чуть заїбав. Не хотілося вже виходити. Нюансы были там какие-то. Просишь очень там. Просишь, ну там, подскажите, откуда они лезут. А они отсюда, они говорят, ну, весь часовой полюс берите во внимание. Тяжело было. На лікування там якби не відправляли долічитися і кидали в бой вже якби ранені. Треба було відліковуватись. Вперед. Пішов слідчий. Інакшим способом поміняти бригаду дуже важко. Це вже не перше навчання, мабуть, третє. Друге. Порівняйте. Як вже зараз проходите заново те, що ви вже знаєте? Та ну, я вам скажу, я так сильно, чтобы отличался от тех, кто не знают, не сильно отличаюсь. Там я, не было такого учения, как, знаете, ну, так не тягали, как тут. А тут оно жестче, как бы, и оно на пользу идет. Тут уже интересно пацанам, тем, которые еще не были там ни разу. Им интересно, чтобы остаться живым. Они уже обсуждают полвечера, как правильно, что там, зайти в этот окоп. Ну, за что мы там рассказывал свои, что там и на Курском направлении были, ну, там, что сильно было, там был десант русский, там, сильно подготовленный. Ну, интересно послушать тоже. Я не знаю, что они думают, но им интересно послушать. Слушай. Смеются, слушай. Завтра, післязавтра мені прийдеться з ними туди йти. Так що ми маємо знати всі одинаково. Мы наша тройка, да? Ну, типу, наша тройка, їхня тройка. Ну, я понял. Они один дом берут, мы другой. І в нас інструктора ті, які бойові. Вони навчають те, що в даний момент відбувається на війні. Там. Вони вам показують. І ви, коли той чоловік, який не прислухається, а десь в небі літає, думає, звиняюсь за вираження, за дівку, то дуже тяжко йому тоді обходиться. По пам'яті Все по все. на ощупь, да? Да, все по пам'яті. По 5 років 6 в тюрмі, яка дівка. Все по пам'яті дає. По картинці. По картинці, все по старій схемі. Хорошо. Гулял с девочками, теперь сижу с автоматом обнимочку. Аля. Вот так и живем, да? Вот так и живем. Девчонка. Зараз часто спілкуєтеся? Каждый день. Вона вже трошки звикла. Ну да, ну на тюрмі треба никатися, щоб поспілкуватися. Там же ж телефони не можна. Понял. Я здоров'я. А я ногу подвернув. Ти що, сміюся. Впав в окоп так. Всі виконують одну роботу. Убираємо, значить убираємо. Рубаємо, значить рубаємо. Все. Один уступився, всі качаються. Ну, всі за одного і один за всіх. Хорош? Якщо ти прийшов воювати, служити, так ти служи. Не херньою страдаєш. Ти просто підставляють свого побратима, то раз. За його хто-то не піде в відпустку, не піде увольнительне. Ну, всі привілегії, коротше, тому що один і всі за одного. У нас так поставлено. Зачем і що і чому? По состоянню здоров'я 24-й рік оборвались вузли мене.
не схотіла робити мені операцію. Ну, я мусив кидати, тому що безвиходно було. Я по-любому пішов би назад служити. Ну, ви поймите, 5 років дати не за що, якби то в країні війна. Ти її хочеш. 115. Перше. Ну, це вбивство. 3 роки то я от сидів. Да. Ну, то рішення було одразу, то не було навіть ніяких роздумів, щоб не йти воювати. Не вистачило терпіння. Треба було розвернутися, піти собі, та і все. На цьому би нічого не було. Трохи є і стрьомно, тому що не знаю, що в його голові. Якщо він за таку статтю сидів, а я не за що, як говориться, і мені з ним страшно йти на задачу. Не з усіма, але є такі, що нюанси, що Бог його знає, що може тебе привалити і яка йому різниця. Давай. Розкажіть мені, там один з військових йшов з якимось деревом, що це? А, та то ні. Це ж він і є все. А це ви? Так, давай. Скажіть, що це у вас було таке? Я не буду про це говорити. Ну це щось із розряду розбитих телефонів, так? Ну, типа такого. Ні. У нас чуть не хуже. Ну, а так будемо воювати, будемо надіятися на Захищати. щоб усі живі. Україну. Да, щоб живі, здорові всі до сімей своїх вернулись. Жінок, матерей, дітей. Надіятися на краще. Ладно, якщо вам цікаво, я вам розповім. Відбувається це все так. Тобто зброя, вона повинна бути постійно при тобі. Якщо вона опинилась в тебе на розстоянні витягнутої руки, не спереді, наприклад, а взаді, то все, ворог мог уже забрати твою зброю і застрелити тебе. Так що за це є покарання носити бревно, тобто РПГ, ми його називаємо. Ну і так кожен, хто потеряв автомат, то і носить цю зброю. От і все просто. Тільки побратимам. Да. А ми поки що ждемо. Сань, рибак. Я приїхав додому і поїхав в ДБР. Сам. Ну і там мені дали направлення на повторне ВЛК. Я пройшов ВЛК і мені сказали, все, можеш йти назад воювати. Я сказав, що я в ту бригаду більше не повернусь. І все, мені сказали, якщо не в бригаду, то закриють, скажімо так. От і все. Получається, мене поставили перед фактом. Або війна, або тюрма. Я вибрав друге. Хотів ще з губи піти. Ну, на губі сказали, ні, ти судишся зі своїми статтями і підеш вже з тюрми. Прокурор був проти, щоб я зійшов з губи. Там просто варіант з губи був, що можна було в будь-яку бригаду піти, не в основному шквал. І я вже судді говорю, давайте ми швидше моє діло закроємо, щоб я поїхав далі і пішов служити. То у нас засідання, вона моє діло зачитує, каже, все, засідання переноситься. Я би повернувся у військо ще в 24-му році, але стикнувся з такою проблемою, як наша сучасна прокуратура. Я подав 6 клопотань. 6 клопотань від районної прокуратури, закінчуючи Генеральною прокуратурою. У нас система інколи не дає можливості людям одразу. Ну, ти опинився в ситуації кризовій, да? Є багато людей, які опинилися у в'язниці через якийсь дріб'язок, і наша судова машина
Поки запуститься, поки бумагу з одного місця в інший покладуть. А людина як хоче у війську, але вона має чекати закінчення слідства, закінчення тих чи інших процедур. Что сделано? Кто там пиздит? Раз, два, три. Хотіли б більше, щоб там з контрактами розібралися їхніми, бо у нас від них питань, ми їм не можемо відповісти на деякі питання, які вони нам задають. Тобто ми не можемо спланувати відпустки, ми не можемо спланувати якісь подяки їм, розумієте. Ми не знаємо, як це зробити. Немає, ми просто придумали тоді щось, вони там набрати їх. Оце питання вирішили більше. Було б. Я знаю, куди йду, я там був. Ну, тобто у мене взагалі, у мене є настрій, я скоріше хочу піти. Лучше бути військовим, ніж зеком. Звісно. Может, по-другому будут смотреть со стороны. Не буду говорить, зэк он пошел. Військовый. Вообще не думал, что я стану зэком. Ну как-то уже получилось так. Прикрийте. Давай. Я воїн Збройних сил України! Я воїн Збройних сил України! Гідний нащадок українських героїв! Гідний нащадок українських героїв! Я ніколи не зраджу присязі і довірі українського народу! Я ніколи не зраджу присязі і довірі українського народу! Ніколи не схилюся перед труднощами! Ніколи не схилюся перед труднощами! Моєю метою є лише перемога! Моєю метою! Я тоже лучше я Моє завдання повоюю. – служба українській державі! Что будет, то будет. Будем стараться выжить. Я завжди буду вірним товаришем своїм побратимам і командирам. Я знищуватиму ворогів без жалю і страху. Я зброя перемоги. Я надія на майбутнє. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Слава Україні!